Кременському жіночому монастирю в Кременці припинили електропостачання. Як це пояснюють в РЕМІ та що говорять черниці? 30% від вартості обіду дітей повертатимуть батькам. Хто може взяти участь у програмі? Перемога буде, але не так швидко, як ми уявляємо. Військовий тероборони з Тернопільщини розповів, що допомагає в бою. У Богоявленському жіночому монастирі Української православної церкви Московського патріархату в Кременці вимкнули електроенергію. Про це повідомила Суспільному його прихожанка Євгенія Стрижак. Каже, ходить до храму 31 рік. Відрізали світло, знаєте, можна забрати храм, тобто можна забрати споруду, стіни в церкві, але не можна забрати те, що тут. Представники монастиря, яких ми зустріли на території, спілкуватися відмовилися. Де ставити? Я нічого не можу сказати, вибачте. Богоявленський монастир належить до Тернопільської єпархії УПЦ МП. Її секретар Стефан Балан ситуацію також не коментує. Поки що нічого не можу. У міській раді Кременця нам сказали, що відношення до вимкнення електроенергії не мають. Попросили звернутися до працівників РЕМУ. Начальник Кременецького району електричних мереж Тернопільобленерго Григорій Гріняков розповів, що електроенергію вимкнули через те, що представники монастиря не надали документів, які визначають право власності чи користування на об'єкт. Будівлі Богоявленського жіночого монастиря належать Кременецько-Почаївському державному історико-архітектурному заповіднику. 3 вересня цього року в монастиря закінчився договір оренди. Про це розповів Суспільному директор заповідника Вадим Микулич. За його словами, нового договору на користування пам'яткою архітектури не укладали. 4 вересня, коли до монастиря прийшла спеціальна комісія від заповідника, залишити будівлю черниці відмовилися. Вадим Миколич сказав, що заповідник подав позов до суду на представників монастиря. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. У 33 школах Тернопільщини батькам будуть відшкодовувати гроші за харчування дітей. Йдеться про учнів початкових класів. Про це під час брифінгу розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Ольга Хома. За її словами, повертатимуть 30% від суми. Гроші мають прийти на картки батьків. З 1 вересня цього річ у нас стартував новий пілотний проект, який запроваджений Всесвітньою продовольчою програмою ООН, що дає нам можливість частково відшкодовувати фінансування на харчування дітей перших-четвертих класів. Відшкодовувати гроші будуть також за харчування дітей пільгових категорій. Ці кошти повертатимуть до бюджетів громад, каже Ольга Хома. За пільгові категорії фінансували місцеві органи влади. Відповідно, якщо вони на харчування одного пільговика виділяли 13 гривень, 40 гривень, 54 гривні, то відповідно їхнє фінансування буде зменшено за рахунок того, що дана організація відшкодовуватиме 30% від вартості харчування пільгової учня з пільгової категорії. За словами Ольги Хоми, з Тернопільської області 400 шкіл подали заявки до проєкту. Ось це комплексний обід в одній із шкіл Тернополя. Його вартість – 45 гривень, розповідає заступниця директорки з навчально-виховної роботи Світлана Кушнір. У нас є 11 категорій дітей, які харчуються безкоштовно, згідно наказу. Загалом у нас нараховується близько 100 дітей. Це в початковій школі десь біля 40 дітей і 60-65 на старшій школі. У нас початкова школа, вона йде з класним керівником, харчується. Інші дітки мають свої перерви, вони є розписані у графіку, який затверджений директором. І відповідно ці дітки, які не відносяться до жодної категорії, вони приходять на свою перерву і харчуються за кошти батьків. Школи Тернополя до програми ООН не увійшли, розповіла Ольга Хома. За її словами, подати заявки мали можливість школи всіх громад, окрім обласних центрів. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Дев'ятикласники 9-ї школи Тернополя прибирають парк здоров'я. Серед них 14-річний Сергій Харчук. Согласилися прибирати тут, щоб зробити кращим наш світ і щоб допомогти природі. Ми стараємось сортувати, в нього пластик, в мене папір якийсь. Так. І салфетки. Леся Царик – вчителька географії. Вона також долучилася до акції.
Сьогодні досить складна така ситуація в країні, і кожен долучається до перемоги, як може і чим може. Ну і, звичайно, маленька доля оцього, що ми сьогодні зробимо, це, звичайно, краплина в морі. Але якщо кожен почне з цього працювати, давати щось від себе корисне, я гадаю, що це буде теж в свою чергу якась доля така, що допоможе нашим хлопцям перемогти. Марина Кравченко збирає сміття. Розповідає, вона переїхала з Луганської області. Зараз навчається у 9 класі у Тернополі. Я вирішила прийти прибирати парк, щоб не було грязно. Прибирання парку ініціював молодіжний рух «Let's do it Ukraine». Це зробили до Всеукраїнського дня прибирання, розповів координатор руху Андрій Стасишин. Зібралися як школи, зібралися небайдужі громадяни, зібралися громадські організації свідомі, які долучаються і хочуть зробити наше місто чистішим, такі як Міжнародна антинаркотична асоціація, такі як Червоний Хрест, такі як ВПО України. Прибираємо сміття, приносимо його все в одну точку. Потім ми це все вивозимо. Управління ЖКХ посприяло тому, аби ми це все вивозили. Збираємо кришечки для того, аби потім передати на переробку на протези. Зараз ця акція проходить не тільки по Україні, а по всьому світу. 191 країна світу в цей час проводить цю акцію. Доєдналося більше 70 мільйонів волонтерів. Прибирали парк здоров'я 70 людей, розповів Андрій Стасишин. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Яр, в небі наші очі. Постріл. Це відео з камери на шоломі бійця з позивним Яр. Так, 105-та окрема територіальна бригада відбиває штурм окупантів. У той день, розповідає військовий, ніхто з роти не загинув. Проте 24 лютого під час стрілецького бою на Харківщині бійці втратили свого командира – капітана Сергія Короля з позивним Махно. Це був удар для всієї роти фактично. Всі поважали Володимировича, і з солдатами я говорив, Володимирович кожного разу обходив всі позиції, кожного ранку. Він брав там зарядні акумулятори, заряджені до рації, він обходив всіх, і всі говорили, що після того, як Володимирович приходив, всіх там піднімався настрій і бойовий дух, звичайно. Ну, після того, як його не стало, ну, для роти це був дуже важкий удар. Після загибелі Сергія Короля Яр продовжив його справу. Зараз чоловік тимчасово виконує обов'язки командира роти. В той момент, коли йде бій, коли ми знищуємо ворога, я відчуваю, ну, в мене немає агресії якоїсь, я стараюся бути холоднокровним, тому що кожне рішення, воно може вартувати життя. До повномасштабної війни Яр не мав військового досвіду. 15 років працював у броварні. Починав вантажником. Остання посада, на якій працював – керівник відділу збуту. 24 лютого я подивився новини, дізнався, що відбувається. Поїхав на роботу, а після обіду вже був у військкоматі. У військкоматі була велика черга, тому я потрапив туди наступного дня вже. У боях допомагають дрони, розповідає боєць. 3 березня в нас був бій, і ми підняли коптер. Ми побачили, що на наші позиції суне близько роти, це близько 100 чоловік. Ми побачили, що весь ліс світиться завдяки якраз тепловізору, тому що ліс сосновий і він постійно зелений. Його важко там побачити, що хтось пересувається через ліс. Але завдяки коптеру з тепловізором ми їх побачили, приготувалися. Я передав координати на артилерію, хлопці були готові і всі спрацювали на, ну, на відмінно. Ми поклали близько 15 і в нас тільки був один поранений. Оце я вважаю, що завдяки тому, що ми завчасно їх побачили і вже всі були готові. Під час одного з боїв Яр отримав поранення, лікувався в Миколинецькому санаторії. Там колектив закладу придбав для 105-ї бригади дві антидронові рушниці, коптери та тепловізійні приціли. Допомога волонтерів, вона реально рятує життя. Завдяки підтримці волонтерів ми мали антидронову рушницю. Без неї ніяк, тому що коптери вони літали постійно і скидали там нам на голови гранати, боєприпаси різні. Тому без антидронової рушниці важко було встояти. Як подяку боєць дарує волонтерам трофеї. Це речі російських військових, які знаходить після боїв. То люди, які там купляють нам автомобілі, ми їм даруємо там броніки, люди, які купляють коптери, там каску,
чи просто вдячність від підрозділу. З цієї колекції, що залишилися, в мене є шеврони, які ми знімали вже з вбитих. Там каски, броніки, навіть металошукач рідкісний є, з яким вони заходили на наші позиції. Чоловік вірить, що повернеться додому з перемогою. Перемога, вона буде 100%, але не так швидко, як собі ми уявляємо. Богдана Савицька, Ірина Моргун, Людмила Поріг, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернопільському тимчасовому театрі готуються до вистави «Без назви», де кожен учасник розповість свою історію. Серед них Ніна Семчишин. У березні минулого року жінка переїхала з Києва до Тернополя. Я буду розповідати свою історію про те, як стрес і травма, і пережиття цього військового часу зруйнували моє життя, а потім вивели на новий рівень. Ось така у мене була історія. Я думаю, що у всіх такі самі приблизно історії, але ролі, головні герої різні. Заняття з ораторської та театральної майстерності для переселенців проводить режисер Ігор Косяк. Люди будуть в певних обставинах сценічних, де вони на сцені, будуть розповідати, власне, якісь пережиті свої історії, певні якісь рефлексії, те, що вони побачили, те, що є реально і те, що є їхнє. Створила тимчасовий театр громадська організація «Інститут міської культури». Виникла ідея саме проведення театру, тому що це незвичайний театр, це документальний театр, і, здається, в Тернополі це перша в історії постановка документального театру, яка готується. І театр сам по собі має терапевтичні властивості як для акторів, так і для глядача. Це певний катарсис, очищення. Ми виграли грант «Культура допомагає» від організації «Інша освіта» та ЗУЗа, і саме це допомагає нам реалізовувати цей проект. Документальну виставу «Без назви» покажуть у жовтні. У всеукраїнському фестивалі спортивних бальних танців взяли участь тернополяни Ангеліна Кордюкевич та Тарас Саноцький. Кажуть, займаються танцями 15 років. Ангеліна розповіла, як на розвиток цього виду спорту в Україні вплинуло повномасштабне вторгнення Росії. Дуже зменшилась кількість турнірів, дуже велика частина танцюристів виїхали за кордон. І взагалі зараз дуже важко займатися даним видом спорту, оскільки конкуренція зменшилася. З одного боку, це добре, але з іншого боку, українські пари не можуть представляти нашу країну за кордоном. 12-річні Діана Дерецька та Денис Іванешко з Тернополя розповідають, у парі танцюють понад 6 років. В танцях мені подобається, що під час танцю ти можеш якось виразити себе своїм танцем, якийсь показати характер. Мені дуже подобається стандарт, так як він дуже чуттєвий танці в стандарті, як вальс, квікстеп, танго. Загалом у всеукраїнському фестивалі спортивних бальних танців взяли участь 1000 танцюристів. Віком від 5 до 20 років, розповів Суспільному співорганізатор фестивалю Павло Бойко. За його словами, учасники танцювали вальс, віденський вальс, фокстрот, квікстеп і танго. Визначає критерієм техніка, композиція, образ. Всі судді оцінюють по системі скейтинг. За словами Павла Бойка, переможців фестивалю визначили у 180 категоріях. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Дивитися «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.